только ты смог меня приручить. Тонкие нити свяжем любовью. Мне с тобой так хочется жить, не остановить уже никогда. Притяжение двух половин душу зажгло. Виглядало як сон, а потім я зрозумів, що вони співають лише мені. Гурт «Армія» в ранкових курасанах. Дівчата, виглядаєте розкішно. Не хочете поцілувати мене всі в чотирьох? Оксана. Ой, дякую. Дівчата, слухайте, ну я не футболіст. Знаю, що у вас, деяких з вас, були стосунки, платонічні стосунки з футболістами. Чому жінки обирають футболістів? Сьогодні збірна грає наша з французами. Світлана відповість на цей питання, тому що вона яра болельщиця, вона футболістка. Світа, чому жінки футболістів обирають? Ой, не знаю, тому що, мабуть, вони такі харизматичні, сильні, храбрі, смілі. Наверное, поэтому. Но некоторые женщины хотят в это верить, что они такие сильные, храбрые. И мы, судя по нашей игре, верим в наших ребят. Верите в наших ребят? Конечно. А если кто-то из футболистов запропонував вам выйти замуж, скажем, какие были умовы? Смотреть то. Вы знаете, это может быть не только футболист. Если он предложит мне замуж, если это будет любимый человек, то неважно. Якої він професії. Навіть якщо він клишоногий, да? Як футболіст. Дівчат, як не стати жертвами, точніше, жертвою шопінга, точніше, як не стати шопоголіком? Так. Ви ходите по бутиках? Хтось з вас є залежним від шопінгу? Ні. Нет, мы независимые по поводу шопинга, но очень его любим, очень. То есть если у нас просто очень мало времени на это, но когда оно есть, просто ну, магазины нас боятся. Но самое страшное – ходить вчетвером по магазинам, потому что это обязательно накупишь какой-то абсолютно ненужной вещи. Когда ты ходишь один, то ты себя еще как-то сдерживаешь, у тебя много за и против, и ты даже против где-то, да, все время говоришь себе. Но когда еще стоит трое и говорят, если ты это не купишь, я
сейчас это куплю. Ну, то, естественно, у тебя срабатывает такой стиль. Ви витратили колись на шопінг 6 тисяч доларів, здається. Проходила така інформація про вас. Було діло, було. Було. Причому, я про тому молчу. 6 тисяч чужих доларів, друзі. Так це мало. Друзі, гурт «Армія в ранкових курасанах», ми з ними ще обов'язково будемо спілкуватися, будемо спостерігати за їхнім неймовірним шоу. А зараз передаємо слово нашій дружині, майбутній дружині футболіста Юлії Крапівіній. Її щотижнева рубрика «Табло». І, дівчата, послухайте, там багато цікавого буде.